Яскравий перформанс до Дня Незалежності підготували й митці області. У середмісті Дніпра просто небо закружляли в народному танці артисти. Митці драмі-ком та оперного театру об'єднали дві частини українського прапора в єдине велике полотнище. А мешканці міста ділилися, що для них значить незалежність. Як дніпряни святкують в умовах війни – у наступному сюжеті. Державний прапор розміром 25 на 16 метрів розгорнули прямо у серці Дніпра. Там актори театру драми та комедії вирушили ходою із великим синім полотнищем у руках. Колеги сусіднього театру опери та балету зустріли їх з полотнищем жовтого кольору. Разом вони утворили синьо-жовтий стяг. Дуже важливо сьогодні всім митцям показати Україні, українцям, що Україна жива, ми живі. Ми як митці на культурному фронті продовжуємо боронити його, продовжуємо працювати, надихати людей, які потребують цього натхнення. І для нас це дуже важливо, і ми горді тим, що ми змогли це зробити. Ми підготували такий флешмоб «Музи Незалежності», ми його так назвали. Головною ідеєю цього флешмобу було поєднати два кольори прапору. Водночас з акторами студенти мистецько-художнього коледжу культури за допомогою синьо-жовтих парасольок утворили цифри 31 і літери UA. А хто, як не ми? Тому що ми зараз можемо у якійсь творчості показувати те, що Україна – це наша держава, щоб її всі любили, щоб її було видно, те, що вона непереможна. Із Днем Незалежності привітав дніпрян і фольклорно-хореографічний ансамбль «Славутич». Від них – народні танці та співи. Величезне, величне свято, головне свято нашої країни – День Незалежності України. Тисячі років боротьби за нашу незалежність. За нашу незалежність борються на даний час хлопці і дівчата зі зброєю в руках, боронять нашу країну на фронті. Кожного дня гинуть за нашу незалежність люди. За нашу незалежність об'єдналися всі, об'єдналася вся країна. Це підприємці, службовці, це волонтери, це військові. Величний стяг розкрили й волонтери. Активісти благодійного фонду «Перемога» влаштували акцію «Незалежна». Там підняли 29-метровий прапор України. Ми дійсно хотіли зробити щось, що єднає, тому що мета нашого фонду – об'єднувати всіх українців кожного дня та нагадувати, за що саме ми зараз боремося. І тому нам хотілося зробити щось значиме. Ми вирішили, що символ свободи, наш прапор – є саме тим, що дуже гарно демонструє нашу свободу, нашу волю. Під прапором розташували чистий аркуш. На ньому кожен мешканець міста міг написати, що для нього значить незалежність. Назар – один з перших долучився до акції. Я написав слово «гордість», бо гордість – це те, що я відчуваю. Кожен рік свого життя. Все вдома – це те, що це 24 лютого. Гордість за свою країну, гордість за ЗСУ, гордість за кожного волонтера, за кожного, хто живе тут. Це те, з чим я живу, без чого я не уявляю своєї незалежності та незалежності своєї країни. Анастасія Вільхова, Олександр Коптів, Open News, телеканал «Відкритий».